Доброго дня! Це передача «Цікава Варшава» і сьогодні ми завітали до Української суботньої школи. Українська суботня школа – це осередок українства у Варшаві. Тож запрошую вас на уроки. Пішли! Коли ви закінчували навчальний рік, ви дістали такі щоденнички, діннічки такі. І в тих щоденничках писали свої спостереження протягом канікул. І ті дітки, які прийняли участь у конкурсі і зайняли перше, друге, третє, четверте місце, достають нагороди. Хто ж не прийняв участі, то, вибачайте, заграло. Наш міжшкільний пункт навчання української мови працює при школі підставовій 221 на вулиці Городовій 42-44. Працюємо ми в суботу, працюємо 9-й рік. І вже є всі класи, починаючи від нульового, закінчуючи 6-м класом школи підставової. Також є в нас дітки, які ходять до гімназії, всі три класи гімназії. І вже в цьому році відкритий 2-й клас ліцею. Діток у нас кожного року більше, більше і більше. В першому класі цього року 15 діток. В другому класі 17. І в третьому 10. Всіх разом. Із гімназією і ліцеєм 130 дітей. Найгарніші споради з першого третього класу написала Наталія Купич. А пізніше Мар'яна Чепуда. Браво! Школа, коли починала працювати, взагалі мала 30 дітей, майже всіх класах було 30 дітей, тобто класи були досить нечисельні. Тепер чисельність дітей в класах дуже зросла, і в перші класи наші то вже мають по 20, 15, 20 осіб. Вони дуже великі. В нас є повна едукаційна програма, яка дозволяє нашим дітям від нульового класу до матури практично пройти всі етапи навчання української мови, завершуючи це державними іспитами. І це означає, що діти, які хочуть скористатися з навчання в цьому пункті, матимуть можливість зарахувати українську мову як другу чи чергову чужу мову в Польщі. Що при всіх іспитах, прийомах на вищі навчальні заклади вважається додатковим атрибутом. І це є додаткова користь. Тобто школа, працюючи в системі польської едукації, дає нашим дітям такий плюс, таку добавку, що вони, зберігаючи свою мову, чи навчаючи свої мови, одночасно мають можливість використати це в своїй едукаційній кар'єрі. Українська школа співпрацює з бюром едукації у Польщі, в Варшаві. І, власне, директор польської школи, де безпосередньо навчається моя донька, підказала нам, куди звернутися, як зорганізувати документи, щоб дитина займалася в українській школі, щоб не забувала свою мову, щоб підтримувала українські традиції, тому що це все-таки є рідне. Скільки років вашій доні? 6,5 рочки. То, звичайно, потрібно виховати, зберегти і, звичайно, наповнювати Україною, так? Ну так, звісно. Пам'ятати традиції. Маленькі діти ще всіх традицій не знають, а тут гарно в школі відображається все. Свята, Свято Миколая, як святкування українського Різдва, Пасхи. Ті традиції нашим діткам треба накопичувати, показувати, тому що від нас, батьків і вчителів, залежить, як наші дітки будуть формувати свій світогляд. Власне, так. Казав мені милий наварити борщик, казав мені милий наварити борщик, а я йому не зварила, бо не витий борщик, а я йому не зварила, бо не витий борщик. Дітки в нас дуже хороші, виховані, культурні, розумні, хочуть знати українську мову. Ну, звичайно. Звичайно, дітки відносяться до меншини народової української в Польщі. На щодень ходять до польської школи, навчаються в польській школі польською мовою. І один раз в тиждень вивчають українську мову. Тому і діти, і батьки дуже хочуть знати українську мову. Привіт, як тебе звати? Володя.
Мене звати Наталя. Мене звати Борис. Коли прийшла вчитися до української школи? Як була в нулового класу. Скільки навчаєшся? 4 роки. Як давно ти ходиш до школи? 2. Як ти взагалі вдома спілкуєшся? Ну, часом з татом розмовляю в суботу, в неділю, а часом на ні. Більше спілкуєшся польською, так? Так. Чому саме ходиш до української школи? Бо тата мені проще. З задоволенням встаєш от в суботу? Хочеться поспати чи хочеться до школи приїхати? Скажи чесно. Хочеться поспати. А чому їдеш до школи, до української? Щоб ще вчити. Хочеш знати українську мову? Так. А скажіть, от якщо приїжджають люди з України, вони мають можливості ходити до української суботньої школи? Це є проблема. Тому що польська система едукації забезпечує права національної меншини навчання української мови, гарантуючи їм право до вивчення, і також підручники і опіку в цій матерії. Натомість діти, які приїжджають з України, не будучи громадянами Польщі, мають інші права, мають права емігрантів. І Польща гарантує право доступу дітям емігрантів до едукації на рівні основному, тобто, щоб вони могли вчитися. Також допомагає їм в подоланні бар'єри польської мови, оскільки вони приїжджають туди, для них польська мова – це мова чужа, але не забезпечує права навчання рідної мови. І ми формально, беручи, не можемо приймати до нашого пункту дітей, які не є громадянами Польщі. Тому що школа є польська, працюємо за системою польською, оплати йдуть із польського міністерства, і ми тих діток не можемо прийняти до школи. Батьки відходять ображені, а я маю гіркоту на серці, що я їм відмовила. Бо для мене всі діти однакові. І мені дуже жаль, що ми не можемо набирати дітей з України. Тут декілька дітей навчається, тому що вони вже в періоді, що в минулому часі прийшли і почали навчатися, але формально ми їх не можемо навчати. Ми шукаємо способу, і ми вже знайшли спосіб, як допомогти тим дітям, які хочуть навчатися. Шукаємо виходу з положення таким чином, щоб формально українська якась громадська організація заснувала тут, в тій школі, пункт навчання, до якого будуть могли приходити емігранти, діти з українськими паспортами. І вони будуть тут разом з нашими дітьми, чи побіч наших дітей, могли навчатися українською мовою. Це питання вирішується уже кілька років підряд. Батьки штурмують нас, ідуть до посольства України. Посол України, пан Андрій Дещиця, був тут в школі, розмовляв з директоркою школи, говорив, що нам допоможе, що це питання владнають. Директорка відповіла, якщо ви там наверху владнаєте, то ми нічого не маємо проти. Але владнують до цієї пори і кажуть, як то віз і нині там. А крайньою виходжу я, тому що приводять дітей до мене, пані Марія відмовила, значить, недобре, бо відмовила. А я не маю права просто без дозволу директорки їх прийняти. Це одна проблема. Друга проблема, яку ми зараз маємо, це проблема підручників. Тому що ми не забезпечені зараз підручниками для цілої програми навчання. Підручники, які були, вже закінчилися, тиражі вичерпалися. Ми не маємо нових тиражів. Це є велике занедбання Польського міністерства едукації, яке не допильнувало того, щоб ці підручники були поновлені. Видавництво, яке друкувало книжки, сьогодні вже є приватне, сприватизоване, і вони не хочуть цього зробити за нормальні гроші. І ми є на етапі зараз примушення міністерства до того, що вони відкрили процедуру підготовки нових підручників, які будуть доступні для наших дітей. І зараз ми є на такому етапі, що наші діти навчаються на ксерокопіях, на листочках. І це, очевидно, є незручна ситуація. Бракує бази підручників. І це все кладеться на плечі батьків. Вони мусять токсирувати, щоб дітки мали по чому займатися. Можливо, якби чи посольство спільно з українське, польське, якби співпрацювало і допомагали, розвивали і давали діткам
підручники, по яких вони би могли навчатися. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці опізветься рідна мова, і в голосі, як з ним ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташина, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубився, як не вітрах полова моря, не перелетиш і не впадеш, доки буде в серці рідна мова. Ігор, тут ми проводимо гурток з бойового гопака. Тобто, так як Ілля Сідорук відповідальний за бойовий гопак в Польщі, він почав відроджувати тут. Ми для дітей так само при українській школі, ну тут дякуємо власне директорці, що може можливість проводити такі заняття з українського бойового мистецтва, не тільки українського, якби історики деякі досліджували, це і найдавніше європейське бойове мистецтво. І ми таким чином відроджуємо традиції, бойові традиції, лицарські традиції, прививаємо дітям, по-перше, завзяться і для заняття спортом, підтримання свого здоров'я, здорового способу життя. Крім того, на тренуваннях проводяться лекції. Ми читаємо лекції про відповідальність, послідовність, точність, дисциплінованість, щоб діти вони виростали і здорові як фізично, так само здорові розумово, суспільно, тобто, щоб вони в житті давали собі раду, могли допомагати. Так само дуже приємно, коли батьки приходять займатися разом з дітьми, вони показують свій приклад, самі щось вчаться. Крім того, ми організовуємо різні такі якісь заходи, буває, де з дітьми виступи були, в школі готуємо показові програми. Загалом, тут у нас така комплексна система розвитку особистості, що собою являє бойовий гопак. Діткам дуже подобається. Так, можете навіть в них попитати. От приходять, подобається, що минулого року було чуть менше, тепер вже більше дітей починає приходити. Бачили виступ, який ми провели, та діти отакі, ох, клас, давай позайматися. Ну, звичайно, не всім все виходить, але по чуть-чуть і в них виходить. Я так розумію, це тільки для хлопців напрямок.
Чому? Ні, тут просто, не знаю, якось в школі так виходить, що хлопці приходять. Але в нас є старші групи в Варшаві, де займаються, і так само поляки, і українці, там приходять дівчат. Навіть був час, що були групи, де дівчат було більше, ніж хлопців. Тим я більше хотів так подякувати засновнику стилю, який заснував це бойове мистецтво, дає ці знання, як фізичні, так і розумові, бо коли навіть вчитель приїжджає, батьки збираються, і дуже така конструктивна, цікава розмова виходить для всіх. Тепер щодо тренувань, де нас можна знайти. Нас зараз починається набір, самі тренування починаються в листопаді місяці, тобто нас можна знайти на Фейсбуці «Гопак Варшава» або «Бойовий гопак в Варшаві». Так само можна через керівника Ілля Сидорук, Ельєш Сидорук по-польськи, і заняття будуть проводитись тут, в цій школі, де ми зараз є. Є ще одна група за Варшавою, але це вже окремо цей, хто десь там живе, то може теж зголошуватися. Ви самі і ваша доня задоволені школою? Ми задоволені, тому що та програма, яка тут є, то вона дуже подібна до тієї програми, яка йде в підготовці першокласників в Україні. І бачу навіть книжечки, які є, вони є подібні до тих, якими ми займалися при підготовці до першого класу, якби пішли в Україну. Такі пункти, де діти приходять в суботу, існує тільки завдяки тому, що є люди, які хочуть свою суботу посвятити цьому питанню. Треба дітей вранці зібрати в суботу, треба їх тут привезти. Це для нас означає, що практично вся субота є призначена на те, щоб діти були в українській школі. І це є зусилля, яке не кожен може виконати, але ті, які хочуть, це роблять. Так, бажаючих маємо стільки, що нам вистачає. Ваші побажання для вчителів і діткам? Всім успіхів, здоров'я і щоб ми всі процвітали. Для діток бажаю, щоб всі гарно поводились, гарно читали і добре вивчали українську мову. А для батьків побажаю, щоб приводили дітей до школи, не пропускали занять, приймали участь не тільки в наших міроприємствах, а й в загальношкільних справах, допомагали вчителям і на перерві, часами і на уроці, тому що і діти, і вчителі, і батьки – це один колектив, одна сім'я. Дякуємо і бажаємо вам тільки процвітання і вирішення всіх ваших проблем. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. З вами була я, Оксана Река, і передача «Цікава Варшава». До нових зустрічей!